Зараз продовжуємо працювати, допомагати кременчужанам, які постраждали внаслідок вчорашнього ракетного удару. Сьогодні працює 7 робочих груп, 7 комісій, які встановлюють збитки, які будуть потім документувати і допомагати людям отримати виплати. Однозначно, це буде допомога міського бюджету, буде допомога обласного бюджету. Вчора з головою обласної військової адміністрації Дмитром Луніним ми про це домовились і готуємо документи вже на понеділок. Також ми будемо зараз співпрацювати і вже співпрацюємо з кількома благодійними організаціями, які надають і матеріали для тимчасового закриття віконних отворів, тих пошкоджень ліквідації, які вже є, і допомагають людям також підготувати деякі документи для компенсації. Сьогодні ми бачили вже дуже багато прикладів взаємодії, взаємодопомоги кременчужан. Вчорашнього вечора сюди прийшли тисячі людей, які принесли продукти, принесли воду, принесли перчатки для того, щоб пришвидшити розбирання тих пошкоджень, які зараз є. Щиро їм всім дякую, ваша допомога була неоцінена і вона допомогла і комунальникам, і всім службам максимально швидко відновити нормальне функціонування цього мікрорайону, який постраждав. Наразі у нас вже є інформація про більш ніж 15 пошкоджених будинків. На 4 з цих будинків доведеться повністю замінити покрівлю. Це шиферні покрівлі, які пошкоджені на 70-80%. Фактично цей ракетний удар терористичний був нанесений по центральній частині міста в районі парку, де відпочивали на той час тисячі людей і тисячі дітей. Комунальні служби міста Кременчука працюють з вчорашнього дня фактично в цілодобовому режимі, ліквідовуючи наслідки цього ракетного удару. Зараз вже проводиться прибирання вулиць, залишків скла, залишків будівельних матеріалів, які розкидані фактично біля всіх будинків, які пошкоджені. Комунальники працюють вже фактично другу добу і щиро дякую їм за їхню роботу. І наш гуманітарний штаб, наші волонтери, які вчора буквально з перших хвилин після відбою тривоги розгорнули його тут, дуже багато зробили. Вони і розраджували, і допомагали харчувати ті робочі бригади, які тут знаходилися. Ну і звичайно, надавали всіляку підтримку людям, які були десь дезорієнтовані. Дуже багато спільними зусиллями ми зробили за вчорашній вечір, за ніч і за сьогоднішній ранок.